14 днів миколаївці голосували за проекти. Зробити це було можливо традиційним способом – кинути бюлетень в урну, або ж містянам пропонували проголосувати онлайн. Тому й голоси рахували в два етапи. Перший відбувся 21 лютого. Того дня о 17:00 було завершено голосування в паперовому вигляді. Координаційна рада з питань громадського бюджету зібралась для підрахунку бюлетенів. Всі присутні на екрані могли побачити розташування урни для голосування в місцевому ЦНАПі. Бачать всі громадяни і жителі міста Миколаєва в онлайн-режимі скриньку для голосування, яка до сьогоднішнього, до 17 годин використовувалась для вбрасування бюлетнів саме в паперовому вигляді результатів голосування і волевиявлення всіх громадян міста Миколаєва. На розгляд миколаївців було подано 117 проєктів. 76 з них отримали позитивну оцінку експертів та були допущені до голосування. Ці проєкти повинні сприяти покращенню інфраструктури міста, зробити Миколаїв більш привабливим для туристів тощо. Голосувати мали тільки жителі обласного центру. Як розповіли члени координаційної ради, які під час голосування перебували біля урни, наплив людей спостерігався лише останніми днями. Найбільшу кількість голосуючих зафіксували в передостанній день, 20 лютого. Були, за словами спостерігачів, і так звані підвезення до ділянки. Бували моменти, коли організовували їм просто, приїзд, доставку. Вони дуже активно, допустимо, Кульбакіна, ще які райони, зараз скажу, Півничний мікрорайон. Тобто от були такі моменти, коли приїжджали, видно, що було, що чоловік 20 дуже дружно, активно приїжджали, дуже хвилювалися, переживали, особливо, причому возраст був вже середньої категорії. Урну відкрили, порушень при цьому зафіксовано не було. Підрахувавши бюлетені, склали протокол. Адже остаточні результати стали відомі лише наступного дня після завершення онлайн-голосування. Нагадаємо, що громадський бюджет міста Миколаєва – це частина міського бюджету. На реалізацію ініціатив містян було передбачено 10 мільйонів гривень, з них 7 – на реалізацію великих проєктів і 3 – малих. До числа переможців потрапили 8 великих проєктів на загальну суму 6 мільйонів 204 тисячі гривень. Суперечки викликав наступний за рейтингом 9-й проєкт під назвою «Великий спортивно-розважальний комплекс «Котигорошко». Його сума перевищила виділений ліміт. Тож автор проєкту Денис Барашковський звернувся до координаційної ради з пропозицією зменшити кошторис проєкту для того, щоб увійти до числа переможців. Ви звертаєтесь до координаційного совету, говорить о том, что готовы сократить сумму проекта. Скажите, если сумма смета проекта будет уменьшена, получится ли реализовать его в полном объеме и за счет чего получится уменьшить эту сметную стоимость без потери качества? Там довольно-таки небольшая разница, если посмотреть на сумму моего проекта и сумму остаточных средств. Ну и во-вторых, те 685 человек, которые поддержали этот проект, и для меня огромная честь, да, какая у нас была бешеная поддержка, мы не можем обмануть их. За умовами конкурсу координаційна рада повинна була б відмовити Котигорошку і передати гроші наступному за рейтингом проєкту. Ним виявився проєкт шкільної їдальні. Але члени координаційної ради вирішили, що він не зовсім відповідає задачам громадського бюджету, адже є корисним лише для однієї школи, а не для усіх городян. Якщо ми слідуємо ідеї этого проекта, да, как бы громадский бюджет, то мы, наверное, не можем резать идеологическую вот эту составляющую. И если у нас ситуация, что сам замовник готов идти на, скажем так, урезание бюджета, то это его право, мы не имеем, наверное, морального права его ограничить. Тож дали зелене світло проєкту «Котигорошко». Серед лідерів також модернізація міського пляжу «Чайка», що знаходиться в Корабельному районі, придбання трамплінів для стрибків у воду, створення вуличного баскетбольного майданчика тощо. Ознайомитися детально з усіма проєктами-переможцями городяни можуть на сайті Миколаївської міської ради. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.